Понад 30% ворних земель області є кислими. На них, кажуть науковці, без вапнування виросити врожай не вдасться. Особливо актуальною ця проблема є для північних районів Рівненщини. Але для проведення такої хімічної меліорації потрібні чималі кошти. Спочатку слід виготовити документацію, потім закупити та доставити вапно. Аграрії кажуть, такі роботи можна проводити, лише об'єднавши зусилля декількох районів. Район такої кількості ж не може замовити. Якщо будуть ще наші райони, Володимирецький, там другі райони замовляти, то можливо будемо ми. Вапнування потрібно проводити раз на 5 років. Обробка 1 гектару коштує близько 1000 гривень. Підставити плече селянам пропонує обласна влада. Для того, аби отримати допомогу, селяни мають подбати про виготовлення відповідних проєктів. Ми доручили головам районних адміністрацій, звернулися до голів районних рад і сьогодні запросили сільських голів для того, щоб вони цю проблему в себе вирішили на стадії виготовлення проєкту. А вже фінансування ми передбачимо. А ще учасникам Дня поля показали, як терміни посівів, вчасне внесення добрив та правильна обробка ґрунту впливають на ріст і розвиток сої, гречки, жита, картоплі. Вперше долучились до практичних занять і сільські голови. Кажуть, тепер буде про що розповідати своїм землякам. Дуже доцільно, щоб таке всі сільські голови бачили, і тоді голова зможе передати там селянам, що, як, технологія, бо від цього дуже залежить врожайність. За тиждень такий день поля проведуть для агрономів усі форм власності. Це буде, кажуть чиновники, своєрідним показовим уроком для підготовки до нового сільськогосподарського року. Галина Баранчук, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».